Всім привіт! Сьогодні я продовжу тему аварійного живлення і в якості прикладу вам покажу свій варіант аварійного живлення 12-вольтових пристроїв, до яких входить Wi-Fi роутер, абонентський термінал та світодіодна підсвітка. За основу у нас взята плата BMS – Battery Management System. Вона дозволяє коректно експлуатувати літій-іонні батареї формату 18650. Тобто, ця плата виконує функцію захисту акумулятора від перерозряду, від короткого замикання навантаження, і так само має функцію балансування для рівномірного заряду акумуляторів. Для візуального контролю в схемі доданий вольт-амперметр. Він дозволяє візуально контролювати навантаження. В економ-варіанті можна його не ставити, а зразу використовувати 12-вольтове живлення, яке йде від BMS. Схема підключення BMS надзвичайно проста. Є лише плюсовий та мінусовий вивід, який є входом і виходом. І додавання до цієї схеми блока живлення перетворює дану схему в міні онлайн UPS на 12 В. Це означає, коли у нас пропадає електрика, пропадає живлення блока живлення цієї схеми, і ця схема автоматично переходить на живлення від батарей. Таким чином, все обладнання продовжує працювати 12 вольт вже від самих батарей 18650. І щоб збільшити автономність роботи даної схеми, я пропоную додати паралельно по два акумулятора формату 18650. Таким чином, ми збільшимо ємність нашої автономної системи до 6000 мАч. І тепер, ніж 100 раз почути, краще один раз побачити. Тож ми маємо плату BMS, 3 послідовно з'єднаних акумулятора, плату комутації та сам вольт-амперметр, який дозволяє візуально контролювати наше навантаження мережі. І про надійність експлуатації такої схеми. Оскільки нас живлення забирається прямо з акумуляторів, схема не має ніяких перетворювачів, надійність такої схеми зростає в рази. В попередньому відео ми могли бачити, як можна живити Wi-Fi роутер від Makita, вірніше від його акумулятора. В тій схемі присутній DC-DC перетворювач. Це один з елементів, який може дати меншу надійність роботи, але дозволяє живити також від свого акумулятора. А тепер прошу поради у фахівців. Є в інтернеті така схема. Потужний павербанк 30 Вт з швидкою зарядкою. Тобто видає стабільно 5 В 2 А. Є плата перетворювача DC-DC Step Up, яка налаштована на 12 В. Все добре, все засвічується, напруга є, але при підключенні роутера йде в коротке замикання. Отож, я продемонструю проблему. Значить, у нас є Powerbank, 5 В, 2 А, 30 Вт. Є плата DC-DC перетворювача. На виході у нас є штекер під'єднання до роутера. Індикатор напруги. Запускаємо схему. У нас на виході є 12 В. І ми такі на радощах беремо роутер, підключаємо, і схема йде в коротке замикання. Ось тут є питання, в чому ж тут проблема. Напишіть в коментах, можливо, вирішимо її разом. І якщо це відео стало вам на користь, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. На все добре і до нових зустрічей!